Коли ми говоримо про українсько-російську війну, то незримо постійно тут в цій історії присутній Китай. Росія хоче зараз у великій геополітичній грі перетягнути Китай на свою сторону. Україна би теж, очевидно, хотіла перетягнути Китай на свою сторону, або як мінімум зробити так, щоб Китай не став на сторону Росії. Все це дуже заплутано і піддається постійному аналізові політичних експертів. Але нам все одно цікаво, як сам Китай реагує на українсько-російську війну. І зараз ми спробуємо щось дізнатися у Віти Голод. Вона голова правління Української асоціації китаєзнавців. Віто, добрий ранок. Доброго ранку. Віто, Китай – велика держава, централізована, преса там чітко контрольована. І тільки судячи з настроїв преси, можна зрозуміти, куди буде рухатися політика Китаю в тому чи іншому питанні. Стосовно українсько-російської війни, ви ж читаєте китайську пресу, слідкуєте за їхніми сайтами інформаційними. Як там зараз подається наша війна? Перш за все, треба зрозуміти, що китайський інформаційний простір, він складається з офіційних ЗМІ, з блогерів та з користувачів соціальних мереж. І, звичайно, офіційна китайська преса з перших днів війни, вона підтримала Росію. І, на жаль, нам прийшлося, в нас, я хочу представити, в Українській асоціації китайзнавців з першого дня війни створилася так звана волонтерська група, ми її назвали «Інформаційний опір». Тобто ми в китайському інформаційному просторі чинимо опір російській пропаганді, розвінчуємо фейки і стараємося це робити на всіх рівнях. Китай перші дні війни, він був, скажімо так, в деякому шоці від того, що відбувається, неочікувано. І той факт, що посольство Китаю, громадяни Китаю не були евакуйовані, говорить про те, що на повномасштабні військові дії в Китаї не очікували. Китай нейтрально, займає нейтральну позицію. Китай може стати гарантом безпеки України. До цього закликає президент України Володимир Зеленський. Поки відповіді на це питання ще немає, і ми активно спостерігаємо за, скажімо, за брифінгами офіційних представників МЗС КНР, ми їх перекладаємо для українського інформаційного простору, для того, щоб розуміти цей прогрес. І Китай активно приймає участь в запобіганні розгортанню повномасштабної гуманітарної кризи. Ми знаємо, що було декілька партій гуманітарного вантажу для тимчасово переміщених осіб. І в тому числі не тільки для України, а й для країн, які приймають українських біженців. Віто, а от ви сказали, що є три рівні китайської інформаційної системи. Є державні ЗМІ, є блогери і користувачі соцмереж. А блогери відверто можуть написати те, що не узгоджується з китайськими офіційними ЗМІ? Ми намагаємося працювати з китайськими блогерами, які мають мільйонну аудиторію. І ми навіть робили відеоефіри на YouTube, запрошували блогерів, які допомагали нам розмовляти мовою, зрозумілою для китайців. Тобто ми казали про гуманітарну кризу, ми казали про те, що треба зупинити війну, про те, що гинуть люди, страждають жінки, страждають діти, про те, що треба допомога всьому світу з гуманних причин. Ми не кажемо про політику на рівні блогерів, на рівні, скажімо, пересічних громадян. Ми кажемо про гуманітарну кризу. Ми кажемо про те, що ми всі люди, і ми хочемо жити в мирі, ми хочемо мати право на існування, ми хочемо зупинити війну, кровопролиття. І весь цей жах, який сколихнув світ днями про Ірпінь та Бучу, також був активно висвітлений в китайських ЗМІ. А чи змінилася в такому разі позиція китайських ЗМІ? От ви кажете, що на початку активних дій Китай був такий швидше проросійський у своїх офіційних джерелах, а зараз? Ну, я би сказала так. Наша діяльність, вона взагалі ділиться на дві частини. Одна частина – ми працюємо з китайським інформаційним простором. Друга частина – ми працюємо з українським інформаційним простором, доносячи позицію. І я хочу сказати, що є вже певний прогрес. І ми наразі бачимо
дуже велику кількість позитивних фідбеків. Вони обережні у своїх висказуваннях, але, наприклад, на культурному рівні дуже багато митців, поетів, музикантів підтримують Україну. У нас буде цілий проєкт, який буде мати назву «Україна у війні очами китайських митців». Тобто китайські митці, вони за Україну. Що стосується позиції Китаю, як вона змінюється – це не залежить від нас, але наша асоціація взяла на себе фактичну роль українських медіа в Китаї та китайських медіа в Україні, бо наразі жодного представництва українських ЗМІ в Китаї немає, а китайських журналістів в Україні також немає, вони всі евакуювалися. Тобто, фактично, роботи дуже багато. І саме з того, що інформаційний простір Китаю пронизаний російськими ЗМІ, китайці бачать події щодо війни в Україні через призму російських ЗМІ. В цьому величезна проблема. Але люди, звичайні пересічні китайські громадяни, розуміють, що це питання складне, вони задають масу запитань, і ми витрачаємо години часу, просто відповідаючи пересічним громадянам, пояснюючи позицію нашу, українців, про те, що усією спільнотою, всім світом можна зупинити цю війну. Нам необхідна їх підтримка. Так, безперечно, і якщо це справді так, що тут немає жодного китайського телеканалу, тому що Київ... І довкола Києва міста – це зараз журналістський центр світу. Немає, здається, країни, знімальної групи чи просто репортерів, якої я б не зустрів. З китайцями справді, я точно не можу сказати, що жодного нема, але швидше готовий пристати на вашу версію. Тому дякую за те, що ви робите. Не полишайте цієї справи, будь ласка. Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців, була в ефірі українського телемарафону, організованого ICTV, СТБ та іншими великими каналами. Ми продовжимо. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.